Розкажіть, по-перше, як минула доба? Яка зараз у вас там ситуація? Станом на зараз ситуація важка. Цілу ніч та цілий день бомбить ворожа авіація, в тому числі стратегічні бомбардувальники, завдають ракетних ударів, скидають ФАБи різної потужності. Так працює артилерія по заводу, працюють танки, прориваються групи піхоти за допомогою бронеавтомобілів. Тривають локальні бої зараз на території заводу. Пробують штурмувати, прориватися. Це відбувалося протягом останніх... Слушаю вас. Ще раз. Це відбувалося протягом останньої доби? Чи відбувається просто зараз? Бачили відео на Азовсталі? Я дуже погано вас чую. Так. Ще раз запитаю, так нормально чути мене, якщо я буду голосніше? Так, зараз так. Так, це відбувається зараз просто так. зараз чи протягом минулої доби? Ми бачили відео клуби чорного диму. Це відбувається просто зараз. Скажіть, будь ласка, інтернет облетіли фото поранених бійців з Азовсталі. Ви можете розказати, скільки є поранених? Ми трошки прочитали, в якій вони жахливі антисанітарії, і яка потрібна передусім їм допомога, аби врятувати їх? Насправді, це кричуща ситуація, як взагалі в цілому, так і в світовій практиці. Є Женевські конвенції, які передбачають, що обидві сторони дотримуються недопущення вогню по стаціонарним та по пересувним медичним закладам першої медичної допомоги для військових. Так, це гарантії обох сторін. Звісно, ми бачимо ситуацію, що Росія цього не дотримується, продовжує скидати хаотично, і в тому числі і на шпиталі, наші військові, бомбити всіх. І ситуація важка, тому що у нас немає антибіотиків, у нас немає обезболюючих, операцій проводяться без анестезії, і потрібно просто необхідно евакуйовувати цих цивільних. Вибачте, не цивільних, а військових, які мають такі важкі поранення. І станом на сьогодні нам не передали нічого. Домовленості якісь там ідуть. Ми не знаємо, коли в дійсності буде така ситуація, що нам вдасться вивести наших поранених. Є поранені, що супроводжували цивільних людей, і в якому вони зараз стані? Ви повідомляли, що... Було 6 під час того, коли ми евакуйовували, під час режиму припинення вогню, ворог завдав удару з ПТРК по машині, яка повинна була евакуйовувати, і у нас було 6 поранених бійців. Після цього, звичайно, що було ще багато поранених бійців. Стан їх зараз поки що ті бійці живі, слава Богу, але кожен день помирають хлопці із-за того, що ми не можемо їм допомогти, із-за недостатньої медичної допомоги, із-за брудного повітря, із-за задимлення, із-за недостатнього харчування. І ви розумієте, в яких умовах ми знаходимося, і це цинізм. Я не знаю. Знаєте, світ дивиться на всі ті речі, але як на шоу якесь, цікаво, скільки ви ще протримаєтеся, скільки у вас води залишилося, скільки у вас БК залишилося, а де дії? Нам потрібні дії негайно. І, я не знаю, скільки нам ще кричати про цю ситуацію, я впевнений. Знаєте, наше військово-політичне керівництво нам поставило неможливу задачу тримати оборону в таких умовах, знаючи, що проти нас воює величезне угрупування, воює авіація, воює корабельна артилерія. У нас немає ПВО, у нас немає можливості підбивати кораблі. Ми воюємо там з автоматами проти танків, так? І вони кажуть, ми робимо все можливе. Я наголошую на тому, якщо ми зробили все неможливе, то зробіть для нас все неможливе. І в першу чергу подбайте про своїх солдат, про жінок та мужчин, які знаходяться тут, в цих умовах. Тому я вважаю, це пріоритетом, і для мене, як для одного із керівників, є пріоритетом зберегти життя та здоров'я своїх солдат.
Після останньої прес-конференції, яку ви давали кілька днів тому, хто до вас вийшов на зв'язок, хто написав, звернувся, щоб розповісти про конкретні дії, про конкретні кроки, або там хтось підтримати написав? Ну, підтримка насправді велика. Звісно, дуже багато журналістів, дуже багато громадян України, суспільство реагує. Ми знаємо про це і дякуємо про це. А політики кажуть, що ну я вам сказав перед цим, ми робимо все можливе, але ну цього недостатньо. Ми закликаємо, ви розумієте, ми закликаємо звідси всю світову спільноту, політики, міжнародних організацій і так далі, ну, звернути увагу на це і помогти. Тому що я не знаю, як по-інакшому. Скажіть, будь ласка, про петицію до ООН про звільнення з Азовсталі людей і поранених, зокрема. Чи можете ви звернутися, аби люди активніше її підписували, тому що є ще лишилося що підписувати, і розповісти, як вона має спрацювати, ця петиція, на вашу думку? Знаєте, ну насправді в першу чергу це ситуація, це кричуща ситуація, на яку потрібно звернути увагу та привернути увагу Організації Об'єднаних Націй. Ми знаємо, і ну в світовій практиці є такі історії, коли в такій патовій ситуації опинялися військові. А я вважаю це патовою ситуацією як для тої сторони, так і для нас, тому що при кожних штурмах вони втрачають своїх людей, і ну цю ситуацію можна вирішити лише втручанням міжнародних організацій та евакуації гарнізону. В світовій практиці такі є. Наприклад, пан Ердоган, ми знаємо, що домовлявся в Сирії, да, де виводили військових. Ми знаємо там про боснійський конфлікт, де теж вдавалося евакуйовувати з таких ситуацій і військових, і цивільних, і поранених, і так далі. Тобто, в світі такі є. Саме для того ми і за допомогою підтримки, да, величезної, колосальної підтримки там наших дружин, наших дітей, просто громадян України, небайдужих журналістів, небайдужих політиків. Створилася ця петиція та робиться так званий, ну я би не сказав це тиском, я би назвав це криком про ситуацію, яка тут. І можливо це підсилить наше військово-політичне керівництво. Скажіть, будь ласка, я думаю, що про це зараз думають всі українці. Як можуть допомогти вам ті українці, які за кордоном, які у Львові, неважливо, в Києві, звичайні українці? Це наполягати, скажімо так, заходити в любі кабінети, в двері до політиків, до міжнародних організацій, тиснути на них, а вони в свою чергу, повірте мені, повинні тиснути на Путіна. Я думаю, все-таки, що натиснути можливо, та домовитися теж можливо. Якщо вдалося евакуювати цивільних, да, якщо попри таку жорстокість, попри такий колосальний цинізм, вдалося домовитися та евакуювати цивільних, то апріорі можливо і евакуювати комбатантів та некомбатантів, а саме поранених, які не можуть тримати в руках зброю. І що саме зараз на цю хвилину дуже важливо, це також режим припинення вогню. Про це можна домовитися, і це потрібно не тільки нам, це потрібно і їм. Тому що на полі бою знаходяться вбиті їхні військові, знаходяться вбиті наші військові, і тіла наших військових в першу чергу, я думаю, що і вся Україна, і сім'ї цих загинувших хлопців хочуть, щоб ми їх евакуювали на підконтрольну Україні територію та поховали з почестями. Тому що вони насправді, це і жінки, це і чоловіки, які заслуговують на це, щоб про них подбали, да? щоб їхні тіла передати землі. І саме також в тій ситуації погане є те, що зараз тепло, тіла знаходяться під завалами, тіла знаходяться на полі бою, де під час інтенсивного вогню їх важко забрати, вони розкладаються, вони отруюють повітря, землю, воду. І окрім того, що тут все задимлено, да, все в вихлопах від ракет, від горіння і так далі. Окрім цього, тут ще дається такий фактор, який призведе до хвороб не тільки на заводі, а й в цілому в місті Маріуполь. Будь ласка, якщо лишилася ще хвилина,
останнє запитання про ваші цінності. Ви можете, будь ласка, проговорити, які цінності вам дають змогу більше 2 місяців вже там тримати оборону? 77 днів, так? 77 днів. В першу чергу це довіра до кожного, хто знаходиться тут. Так, це підтримка один одного. Ви знаєте, можу розказати одну історію, коли один із командирів під час виходу з прориву з одних позицій до нас, командир підрозділу, якому присвоєно вже Героя України, слава Богу, не посмертно. Він знаходиться тут з важким пораненням. Надіємося, нам вдасться його евакуювати. До останнього під ворожим вогнем, під ворожою артилерією чекав, щоб останній солдат переплив через ріку, і особисто він тільки потім перейшов на іншу сторону та приєднався до нас, отримав важке поранення. І в госпіталі я з ним спілкувався, я якраз тоді знаходився там, і він сказав, що командир повинен виходити останній з бою, і я з чистою совістю знаходжуся тут. Цінність в тому полягає, що ми розуміємо, кого ми захищаємо. Ми розуміємо, що ця орда, з якою ми тут б'ємося, полізла би далі на територію України. І ця кількість, ми як магніт, розумієте, притягнули до себе величезну кількість цього озброєння, авіації, ракет і так далі, про які чомусь дуже рідко згадується там в статистиках, якихось там повідомленнях Генштабу і так далі. Можливо, їм соромно про те, що вони не можуть підбити самольоти, які бомблять нас кожен день. Можливо, їм соромно за те, що вони не можуть підбити цих кораблів, які стріляють по нам кожен день. І ми розуміємо, що нашою основною цінністю це захист батьківщини та територіальна цілісність нашої країни. Це наш народ, в першу чергу, будь-якої національності, будь-якого віросповідання. Ми розуміємо, для чого ми тут. Але я ще раз наголошую, що ті солдати заслуговують на те, щоб розказати свої історії самі. Історії в нормальній, спокійній обстановці, де вони зможуть подихати свіжим повітрям та без цього всього жаху, яким їм доводиться бачити кожен день. Я дуже вам дякую за інтерв'ю і дякую вам. Я дуже сподіваюся, що швидше вам вдасться змінити світ. Дякую вам. До побачення.